Так, розпочинаємо з обіду. У нас солоночка. Всім смачного. Так, ну що, приїхали ми в екопарк Ковалівка. Так, йдемо всередину, бачили, там якісь були мавпи. Уф, як тут те запашно. Так, що в нас тут птички. Боже, скільки їх тут багато. А запахи, звісно. Все ж хочеш і не хочеш. Так, що тут у нас? Тут у нас якісь павучки, да? О, боги, якісь таракошки. Вон якісь повзе. О, обезьянки. Привітушки. О. Угу. Красота. О, боги. Одне пузо синє. Ой, боже, яке маленьке. Так, дивіться, на один чудик взагалі спить. У нього, походу, обідний перерив. Іде не свиногвостий. Свиногвостий. Макака. А вон друга велика. Чухається щось. Хапочка. Стукаю до неї. Щось там шукає. Ще одна на вікні. Губки, дитя мені показує. А ну ще і сповняй. Давай. О, Боже. Бачу, що її знімаю, мабуть. Чудо ти мале. О, Боже, ви бачите, вона мені губи показує. В рік мав переродилась, вона, видно, відчуває родичів. Привіт. Так, тут і птахи якісь, да? Клас. Так, ще й мапочки. О, боги. А, ну тут якісь крики. Що тут у вас відбувається? Ви, вон сидить наверху. Щось возмущається. Ці якісь старі великі, де Боже, як та спить. Чудо. Догори ногами, на вікні. Ще й булочки чухає. Оце артист. Тихо м'очуть. Сонька. Це якась гарнюсінька мавпочка така, де тут пишуть. Спочитаємо, хто це. Чорненька з біленьким. Симпатична. Щось хомяче. Чудо мале. Мавпаді. Мавпаді вони. В честь місяця. Це полювання Діани. Ось сюди. Ну, як ми їмо, вигризає і шкурку отлажує. Боже, яке воно велике. Блін, а це помацували стіни ці. Так це вони сліпі. Так я ж за них і кажу. Дивіться, мавпа Діана.
Який гір? Блін, у нього там блистий такий великий. Чудяки такі. Залапували вікна, що їх не знімеш. А ну, здоровенький. Ого, вони як слони бігають. Ти хто? Лемур. Лемур Варі. Привіт. Ось такий лемур Варі. У нього там є дирочки в цьому дерев'яні. Дупу свою нам показувати не треба. Ох, і лемур. Лемур Варі написано. А не ще є. Погано вони вікна позамоцували. Дуже засняти можна. Три їх тут. Так, це хто у нас? Котячий або кільцях. Густий лемур. Дивіться, мамка, мабуть, і лялька. Хомнячуть. Красунечки. Так, і тут у нас остання мавпочка залишилась. Він ще одна сидить. Ми прийшли до мене в гості. Так, прийшли до наступної краси. Павлін. Та їх багато різних птахів. І це сарка, і звичайний павич, чи мані, боже, це що чорні петушки. А це, мабуть, да? Бачите, чорні курочки. Красота. Такий величенький вольєрчик у них. Так, красота. Ага, це вони артисти, побачили, що їх знімаю, рішили поспівати. Красота. Так, тут така жабка гарнесенька на території. А тут я чую і бачу лемури. О, кричать. Боже, яке там є маленьке. Ну, зараз приближу. Боже, скільки їх. Котячий лемур. Один такий манюсінький є. Так, тут ще якісь мапочки. Лісовий макака або магут. Сидять, тусуються собі. Там велике і мале. А тут два великих. Так, зелена мартишка написана. Так, а тут саме прекрасне. Тигрики. Кицяки. Ми якраз приїхали в обідня перерва. Де мама? Вона ж хотіла так тігра побачити. Так. Індійський леопард. Проти сонця дуже погано видно. Ано так. Боже, він такий гарний. Ну, зараз. В общем, не видно, від сонця заховався. Красавчик. Так, тут якесь озеро, дві конячки. Бачу озеро, там куча-куча всяких гусочок, курочок, вірніше, пташечок.
того, що літає. Клас. Так, тут у нас всі теж відпочивають. Я забула, як вони називаються, щось вам прочитаю. Ану. Наверно, ні. Чудо. Зараз прочитаю, як вони називаються. Ага, це дійський їжетець дикобраса, то загорають. Це не знаю, що тут, це якісь зайчики. Тут не пише просто, як вони називаються. Такі симпатюлечки. Загорають. Жарко всім. Так, це в нас морські свинки, манюньки. Кавія свійська пише. О, боженьки. Їсти, мабуть, принесли їм. Які вони воспитані всі. Вон манюсінькі є. Три манюньких. Ой, їх там багато маленьких. Отам он. Вон, бачите, маленькі. Я тут буду такі крилахмоті, боже, які хоч доїсти принесли. Це також якісь зайчики. Патагонська мора. Патагонська мора, боже. Це я взагалі зайчиками називаю якусь патагонську мору. Ой, боже, в них в усіх є дітки. Ось ще діточка. Так, а тут ось загорає рись. Ой, яка кошечка, кошечка. Вони всі сплють, боже. Яка ти красивенька. Боже, як свійська кицька. Прям лащиться собі. У них усіх обідня перерва. Вони поїли і загорають. Ага, одну побачили. А тут, оказується, ще одна така сама. У них усіх тихий час. Обідній час. Ска. Де яка вона? Ой, ті, боже, потягусі. Клас. Так, це хто в нас? Носуха. Вон така. Ходи собі. Як вона називається? О, щас прочитаю. Чи посуло той? Може, що я не розумію. Носуха, руда, бо звичайно, да, носуха, я вгадала. Ага, вона ще одна є. Який дядько варить щось возле кафешечки. Що там тебе? Галушки полтавські. Так, тут вони живі фламінго і черепашки. Вон бачу одну. Одна нирнула ще. Потікали від мене. Вона ще там сидить. Ага, ось спливла. Ах, ви такі. Ховаються. От папараций. Так, він пише. Жовта мангуста. Щось тут в них якась охота один за одним, якісь маленькі лисички. Так, тут я бачила кицьку якусь. Що? Мене врятували з небезпеки та вилікували лекопарк ковалівка. Що тут за киця? Наша бідненька, хто не знає, їх з Харкова привезли, мабуть, не тільки з Харкова. Така кицюнечка. Не знаю, що це за рись, не рись. Тут немурів, дивіться, яка кількість. Як вони кричать, як діти. Ну, тут скандал.
Надіюсь, я збіла ЗСУ. Боженьки, ну чого ви такі красиві, маленькі. О, а тут у нас пташок так багато. Блискучий африканський шпак. Тут у нас чайка, сірий чороптах. В общем, і чайки, і сірий фазан, кавиш. Чайка білошия або маскова. В общем, птичок погано видно, бо вони маленькі. А тут у нас так кричить. Статуї якісь. Ще пташечка. Ого, це, ребята, я такого ще в житті не бачила. Це, дивіться, велетенські. Боже, вони живі. Це дійсно великі, великі. Як вам показати, на фоні мене черепахи велетенські. Оце дивіться, скільки їх тут. Боже, я таких не бачила ще ніколи. Дивіться, які вони гігантських розмірів. Вони щось тут хомячуть, так манечки видно. Блін, а просто що за грязні всі ці. Так, і ще дивіться, ось їсть. Дивіться, це дійсно великі черепахи. Боже, вона їсть. Ого, клас. Бачите, як вона їсть, вони здоровезні. Як вони називаються? Там ще є. Шпороносна черепаха. Так, хто тут кричить, мені цікаво. Ось, дивіться, дітки, мабуть, промениста черепаха. А за що вони там вообще висловили? Черепашки. О, тут якийсь попугайчик. Привіт, попугайчик. Їх тут багато. Ой, який красавчик. Привіт. Привіт. Бачите, який красивий красавчик. Дивіться, який красивий. Їх тут багато. Дивіться, ну ті взагалі щось там цілуються. По дьоснам лупляться, каже. Бачите, чи кормлять друг друга, чи чистять. Фу, слину якусь дає йому. Це такий ховається, красавчик. Он такий гарний. Так, а тут у нас Льова. Загорає такий здоровезний, красавчик. Льовка. Це, мабуть. Ага, це цей кричить. Я такого не бачив. Красунечка. Ох, як вона на мене дивиться. Це що, пума, так? Да? Блін, як тебе засняти? Зікне. Блистять. Де яка? Ох, ти ж красуня. Ох. О, Боже. Так, вийшли. Тут у нас є верблюд. Бігом знімаю, бо я знаю, що вони плюватися вміють. Свалюємо, подивимось. О, Боже, тут же й коза якась. Тікаємо подальше. Верблюза, о! Що ти, красота, прийшла плюватися? Двогорбий верблюд або бактріан. Так, це хто? Це теж верблюд, тільки якийсь він білий. Так, біленького кольору. Отаке чудо. Так, звичайна цесарка, звичайний нанду якийсь. Ага, то там далі вони якісь курочки, півники.
Привіт, красочки, красотики. Зоопарк де був? Ну, тут такі бесідочки гарнющі. А давай було там, ну хай будемо йти назад, зафоткати возле тієї, де написано екопаркова лівка. Я там сама пофоткалась трішки на цьому. Пише, що це в нас журавель вінценос. А ну, бачите, в них на голові такі хохолочки симпатичні. Алло, курчата. Гарнюсінькі. Ой, ти боже, яка красота. Ой, ти хто такий красивий? Степовий журавель. Диви, який він красивий. Там ще далі один загора. Це ще, мабуть, така сама красота. Ти хто красота? О, боже, який в тебе бас. О, ти як квочка квоктиш. Угу. Ой, катички. Рожевий фламінго. Ага, фламінго все-таки живі тут є, поняла? На розового не дуже похож, да? Блін, не можу. Так, отак краще видно, бо щось камера не хотіла настроюватися. Якісь пелікани, качки. І фламінгочки всі сплять. Красота. Погано, що все, звісно, за решеткою за цією. О, красота. Звісно, а це у нас зебра, яка ти красива. Привіт, красота. Вони чи всі приходять, бо їх підгодовують, і вони всі там теж верблюди. Я тільки підійшла, зразу такий. О, це де близює. А це може бути ці карлікові. Нільгау, боже, Нільгау, це хтось із них. Тут його нема. Тобто... Вівця Святого Якова, поняла? Називаються вони. А ну так, да, похоже, як ото, знаєш, із цих різдвяних. Не знаю, значить можна так. Вже зебра ще одна прийшла, вже дві. Красота. Що відповідаєш? Ну, говори нам, пока ми пішли. Давай, пока. Чисто муфлон. Муфлон. Привіт, красота. Жалко вас, звісно, ну а що? Ви, мабуть, сидиш ніж жити в дикій природі, а не з цими дикими людьми. Чудики. Я не помню тільки які. Привіт, страус. Симпатичний. Не дуже ти, звісно, симпатичний в голові. Ну, ну шуба у вас якась гарна. Питовуха, походу. Страус Ему і просто Ему пише. Та наскільки я знаю, в них яйця не такі, як звичайних страусів, в них колір якийсь інший. Не пам'ятаю, який, не буду брехати, бо дійсно не пам'ятаю. Ну, тут все зелено. Ці, мабуть, тільки приїхали. О, лягай, поспи, діточка, лягай, лягай. Не бойся, я піду. Уже в мастюри все хоче відпочивати. Досталися людішки. Японський журавель. Журавель. Красота. О, красивенький. Журавлів, бачите, я і не знала, що їх є 1 300 000 видів. Сірий журавель, японський, ще якийсь. В общем, їх видів дуже багато. Так, шоломний казуар.
Це щось таке чудне ти. А ну покажи собі. Ой, очки спадають. Чудо. Дивіться, яке воно чудне, це чудо. Шоломний казуар. Пока, зайчик. Ой, клас, попались ми на кенгуру. Кенгуру, кенгуру. Ті загорають від сонечка. А ті він клуб'ється прямо під сонечком. Ноги вичудної. Бачите, він використовує хвост, щоб переміщатися. Кінгурушечки. Так, а це в нас тут якийсь орлан білохвіст, білоголовий сип. Коротше, орли. Один он спить, чи що? Ох, такі. Що? Ти де кричиш? Виходи сюди. Види, як спить чудно, господі. Похилив голову, десь заснув. Ні, тихий час. Щось у них висить тихий час. Їх чим кормлять? Снотворним? Ці вони засипають фонарі. Ви хто? Білоголовий сип і біло... Плечі орлана. Це орлан, походу. Теж плечі білі, да? Ну, то, боже, які ви вожі, які ви рики. А то, походу, білоголовий сип. Красотеньки. О-о! Боже, який я ви красивий. Пише якийсь падуан.